При в'їзді у ХУС раніше була лише одна кільцева розв'язка з боку міжгір'я. Її мали оновити. Окрім того, мало з'явитися ще дві, як у напрямку Мукачева, так і Тячева. Кільця були передбачені проектом, а відтак умовами договору між підрядником та замовником, адже мова про автомобільну дорогу H09 національного значення. Нагадаємо, тендер на проведення ремонтних робіт виграла буковельська фірма ПБС. Торік вона їх таки вела, щоправда, на окремих ділянках, які, до слова, досі не здані в експлуатацію. Серед них і об'їзна Хуста. Власне, Ісківське кільце, так його називають місцеві, торік теж почало змінюватись, та суттєвих змін так і не відбулось. Треба дооблаштувати. Я думаю, що треба обов'язково дооблаштувати дане кільце. А стосовно взагалі Мукачево-Рогатин цієї автомобільної там слів немає. Важко їздити? Да. Взагалі їхати не можна. Вже по обочині їздимо і вже навіть обочин нема. Дорога ніяка. Тож кільце до кінця підрядники не зробили. Острівки, які навколо нього з'явились, до ладу не довели. Місцями на кільці пошкоджений і сам відбійник. Таке враження, що робилося усе похабки. У Хуській міській раді кажуть, місто, не чекаючи завершення робіт підрядником, долучилося до облаштування кілець власним коштом. Цей підрядчик, на превеликий жаль, не довів своє питання до кінця. Йде мова про те, що проєктом було передбачено, і він повинен був зробити три кільця. Перше кільце повинно бути зі сторони, як ми йдемо, Тячево-Бороняво, на об'їзну дорогу. На превеликий жаль, воно не зроблено. Друге кільце не дороблено, це мікрорайон нашої Ізи, кінець вулиці Львівської. Але хочу вам сказати, що навіть тут ми не чекали, поки вони зроблять. Ми повністю зробили освітлення цього кільця за рахунок міського бюджету. 45 тисяч гривень витратили з міської казни, аби освітлити дану кільцеву розв'язку. Тобто встановили ліхтарі, провели до них світло, однак поки їх не вмикають. Міський голова називає причину – кільце не має відповідного вигляду. Щодо кільця у напрямку Тячева, то воно взагалі відсутнє. Тож і тут підрядна організація не виконала своїх зобов'язань. Стосовно третього кільця, яке знаходиться за річковим мостом, то його з нуля таки побудували. Втім, і тут справу не довели до кінця. Це кільце дороблено не на тому рівні, на якому ми би хотіли, і я як міський голова би його бачив. І тому ми були прийняли рішення, зробили за свій рахунок повністю освітлення і зробили, невеличкий благоустрій цього кільця. До облаштування цього кільця у нас було по електроенергії, по благоустрою виділено близько 75 тисяч гривень. Володимир Кащук додає, на ділянці з новою кільцевою розв'язкою ще планують певні роботи, аби зробити її більш досконалою та безпечною. Ми плануємо разом з Валерієм Лунченком, з народним депутатом, поставити стовпчики, зроблені біля недоїжджаючого кільця з боку міста в сторону Мукачева, для того, щоб обмежити, бо ми мали 2-3 випадки вже водіїв, які їхали напряму, і ми мали там дорожньо-транспортні пригоди. Це йде мова про буде островок зроблений, що дасть можливість правим боком нормально об'їжджати машинам і зі сторони Мукачева лівим. Наразі міська влада висловлює сподівання, що новий підрядник, який переможе у тендері, зрештою доробить усе згідно з проєктом. Уже ми надіємося, що новий підрядчик, який прийде, зробить все ж таки ці два кільця, зробить всі з'їзди, які недороблені були попередньою службою дорожньою, яка робила це питання. І другий слой, який ми повинні поставити на цей, це я говорю зараз за об'їзну дорогу і виїзд із міста Хуста напрямок Крокусова, Винограда, Широкого і Мукачева. І тоді ми зможемо дійсно сказати, що об'їзна дорога і кільця у нас у місті є в хорошому і доброму правильному стані.